Нова система транспорту – це результат величезної корупції в міській раді. Звісно, майже все це зроблено для того, щоб вмити величезні гроші на тендерах, а далі гребти гроші методом масового збиття автобусів з маршрутів і самих маршрутів повністю, концентруючи всю масу людей на мізерну кількість автобусів. Вони взяли, забрали одну третину всіх старих автобусів, не замінивши їх новими. І ногою нас всіх запхали усі ті автобуси, що залишились. Звісно, такий метод для організації всіх маршрутів знову ж таки несе величезні прибутки для окремих людей, для тих, які виграли тендери, і для тих, які їх організували. Ця система абсолютно недієздатна та шкідлива для міста. Через це ми повинні домогтися або повернення старої системи транспорту з наступним її удосконаленням, або ж примусити владу організувати круглий стіл з представниками кожного району та вислухати їхні пропозиції та посприяти у вирішенні транспортних проблем їхнього району. Іншого шляху просто немає. Окрема пропозиція, що робити зі старими маршрутами, типу «Дельфін» та переробленими «Мерседесами», які зараз не їздять.